Ці святкуеце вы 23 лютого? Конечно. Это день оборонцы Айчины. А вы самі служили ці ні? Нет. А то бок вы укладываете гэта свято, что это свято всех мужчин, так? Так? Для меня это на память о том, что я служил, и как для мужчины праздник. Конечно, празднуем. Скажите, будь ласка, що ви укладываете в этот день? Что он значит для вас? Ну, это значит, только вспоминаешь армию, как служил, как товарищей вспоминаешь, поздравляешь друг. Ну, праздник, тот не служил, по-моему, не имеет права праздновать этот праздник. И я за, чтобы все мужчины должны быть служить. Віншуєте ви своїх родних і знайомих з 23 лютого? Да, это значимый день для всех мужчин, о победе, военном, вот это все. А ви тільки тих, хто служив, віншуєте ці ні, ці усіх знайомих? Всех, конечно же, день мужчин, значит всех. Ну, святкую. А скажіть, будь ласка, що для вас цей день значить? Складно сказать. Традиция. Праздник чудесный, но, думаю, он как раз-таки для тех, кто уже служил. Мужчины, которые, например, нуждаются в том празднике, они, например, я думаю, конечно же, его отметят. Ну, а я уже по обстоятельствам. Это день защитников Отечества. Тих, хто служив, там ці зараз служать, ці вуголі? Правда, мужчина это мужчина, и в любом случае его нужно поздравить. Конечно. А що в цей день значить для вас? Это и 14 лет в армии отслужил. Всем надо служить. Все ж мужчинами должны пройти эту школу. Який саме оригінальний подарунок ви отримували на цей день, окремя там шкарпеток, ці пени для гоління? Подарок от девушки, поездка в Силичи, где я научился там кататься на сноуборде. Мне любой подарок это приятно получить. Но ничего сверхъестественного не было. Были обычно, да, такие подарки, как вы и назвали, но просто все равно мне их приятно получать. А мне любые подарки подходят. Окремя шкарпеток, ці пени для гоління вам дарили? Ну, туалетную воду дарят, гель для бритья, это тоже важно. А тобі дорож подарунки на 23 лютого ці ні? Да. А що саме оригінальне, окремя шкарпеток і пени для гоління, ти отримував? Ну, нельзя такое говорить на камеру. Які оригінальні подарунки можна подарити мужчинам? Ой, на каждого мужчину разные подарки. Наверное, одежду, которую он сам захочет. Там. Все зависит от человека, все индивидуально. А що ви саме оригінальне? Шоколадочки, надписи, там на них фотографии делаются, всякие поздравления. Ці мусять ввогуле білоруси святкувати День оборонців Отчини 23 лютого? Ну, потрібно ж, щоб для мужчин було ніяке свято. А то, що, наприклад, асоціюється там з Червоною армією, це і викликає ніякі спречки у громадстві, як ви до цього ставитесь? Зараз це вже мусить не отосамлюється з Червоної армії. Це вже більше свято мужчин і нашої надійної армії, а не те, що було при комуністах чи там при совєтській владі. Які оригінальні подарунки ви дарите на 23 лютого? Набор мужчины. Трусы, носки и пена для бритья. Лучший подарок. Всегда нужно. Спасибо. Я не святкую. А чому? Потому что у меня 8 вересня. А ці мусять білоруси святкувати 23 лютого День оборонця Отчини? Не повинны. Потому что это притягнуто за уши свято. День оборонця Отчини тепер асоціюється ввогуле з усіма мужчинами. Це правильно чи неправильно? Це мусить бути однослове професійне свято. Армія повинна бути все-таки професійною, так? Я лічу, що це повинен бути професійний праздник, так само. Ну, але ж мужчини мають дочинення ввогуле до оборони своєї хати, своїх дітей і своєї отчини. Некі ступені повинні, собственно, усі мужчини. Тобто мусить бути некий день, один у году, коли можна і повіншувати мужчин. Так. Ясно. Дякую вам, усього найлепшого. До побачення.